Одеський український театр нарешті постав в оновленому вигляді. Урочисте відкриття театру після реконструкції відбулось у День державного прапора України. На пам'яті культурної спадщини відреставрували архітектурний декор, відремонтували цоколь, замінили вікна та зовнішні вхідні двері. Відкриття фасаду приурочило до 30-ї річниці незалежності України. Загальна вартість проведених робіт становила близько 20 мільйонів гривень. Крім того, триває внутрішнє оздоблення театру. Глядачі будуть насолоджуватися театральним дійством у нових кріслах. Також замінено завісу та встановлено мармурові сходи до грецької зали театру. Ідуть роки, але ми розуміємо, що найкращим дипломатом в світі залишається мистецтво і культура. Я переконаний, що ми в цьому будемо свідками сьогодні. Це величезна подія, це повернення в повному обсязі Одеського українського театру і місту, і країні. Ну, мені здається, що ми багато чого робили, ми перемагаємо в багатьох фестивалях, але сьогодні ми отримуємо гармонію між тим, що відбувається в нас всередині, і те, що ми бачимо зовні. Понад 5 років фасад театру був закритий заради безпеки містян і довгий час чекав реставрації. Розпочали її лише на початку цього року, згідно з програмою президента України «Велике будівництво». До того ж, керівництво театру підписало меморандум про співпрацю з Івано-Франківським академічним обласним українським музично-драматичним театром імені Івана Франка. У планах проводити спільні спектаклі та гастролі.